стиля першого, пардон, 5 березня 2020 року. Ставищий карантин. Зараз я приїду біля базару. Біля Ставищенського базару. В неділю якраз зазвичай це найбільш масовий базар недільний. Ставищок базари відбувалися 3 дні. Вівторок, п'ятниця, неділя. А зараз побачимо, як на карантині. Базар. Це вулиця Набережна. Виїзд на вулицю Сергія Цимбала. Ну, зараз, навіть зараз видно, що машини, людей менше, бо зазвичай тут не можна, важко розминутися. Ставищенська манера переходить дорогу. Десь, ага. Всі ворота на базарі закриті. Цікаво, чого люди. Що людей є? Більшість, ну не знаю, чи більшість, але частина ставищан ходять в масках. Правильно їх надягнувши, частина ставищан маски вдягли, але приспустили їх до бороди. Ще я виїжджаю зрідка. Ну, мається на увазі в центр, громадські місця. Але якогось дня їздив. Будівельні магазини в неділю, а вчора в суботу будівельні магазини були закриті і на них висіли оголошення, що вони працюють дистанційно, дзвоніть за таким-то номером, чітко вказуйте назву товару і скільки його потрібно. Будівельний магазин внизу, там де кореєць працює, він ворота повністю закриті, кореєць приймає гроші в рукавичках і покупець кладе гроші в відерце. Потім кореєць все бризкає антисептиком. До речі, в нього там на воротах висить оголошення, що в нього є антисептики, маски. Шайка штукована, пов'язана з карантином. Знову ж таки бачу, частина ставищан йдуть в масках, а частина спустили маски на бороду. На вулиці людей зовсім мало, порівняно з тим, як було раніше, до карантину. Але машин, я б не сказав би, що сильно поменшило.
очевидно, більшість пересувається персональним транспортом. Зараз я їду центральною вулицею Ставища Сергія Цимбала. До речі, Ставище переповнене, не то що переповнене, але багато машин з київськими номерами. Видно, на карантин поз'їжджалися. Жильці столиці поз'їжджалися, ну, власне, як я, поз'їжджалися на карантин у Ставищі. Трафік тут неспішний. Ніхто нікуди не поспішає. В аптеки і в магазини продуктові всі зобов'язані заходити в масках, але в маленьких магазинах цього ретельно не дотримуються. На деяких магазинах висить оголошення, більше трьох осіб не заходить, але все одно люди і по п'ять, і по шестеро в магазині, і без масок, то в масках, то без маски. Навіть деякі, буває, бухикають без маски. Ось така коротенька, коротенький екскурс в будні Ставищенського карантину, пов'язано з COVID-19. В Ставищенському районі вже є випадок видужання після перенесеного коронавірусу. Люди перейнялися оптимізмом, що не така страшна хвороба, як її малюють, та все ж засоби безпеки мають бути на першому місці. З завтрашнього дня, з понеділка, 6 березня, уряд посилив заходи. І я не розумію, чому в парках не можна гуляти. Ну, можна зрозуміти, якщо парк маленький, там завелике скупчення людей. Але якщо парк, як у Ставищах, Ставищенський парк займає площу 11 гектарів. Не розумію, що там заборонено гуляти, перебувати. Зараз ми пересуваємося районом Ставища, який називається Цегельня. Скоро я запишу, я планую записати відео «Цегельнянське Ставище». Цегельнянське дитинство. Це моя рідна сторона. Підписуйтесь на канал. Навіть не то, що підписуйтесь, а подобайте відео, поширюйте, переглядайте, якщо цікаво. А підписуватися не обов'язково. Головне, щоб набрати поки що 1000 підписників. А там побачимо. До нових зустрічей.